якщо подивитися на інших начальників підрозділів облдержадміністрації, ти так, ну, особисто моє враження, один з найбільш Фейсбуку відкритих, так? Тобто ти маєш, якби, ти пишеш про різні там конкурси, ти пишеш там, от була перевірка про діяльність там попереднього керівництва, ну там якісь там нестиковки. Ти це викладаєш в Фейсбук і так далі. Ти відповідаєш на питання людей, які стосуються цього. Тобі це зручно, тобто це тобі допомагає в роботі? Я хотів би більше це робити, але не маю часу просто. Я хотів би ще більше викладати туди, ще більше щось через Фейсбук робити, через, ну, через, ну, будь-які там можливі медіа, да, речі, ще більше, але просто я маю мало часу. Мені хотілося б більше. Я стараюся. Ну, але взагалі відкритість тобі допомагає в роботі? Так, допомагає. А мене, як розумієш, до цього ставляться мене... твої підлеглі чи там інші там начальники департаментів? Не кажеш, Іван? Чиновник, ну просто він тої публічності, той чиновник, він її просто боїться, я не знаю, якщо розумієш. Ну, а це ж навпаки допомагає, ну, якщо так правильно ним користуватися. Тому, звичайно, що... допомагає. Ну. А немає розуміння цього? Ну, напевно, що немає і там... Щось в Фейсбуці написати чи десь, все ж треба з умом робити, правильно? А, правильно. Тобі, воно каже, так в лапках по шапці не давали, що ти щось не то написав, чи ще ну, щось? Як не то ж, колишній наш керівник СБУ там десь один раз сказав, та Іван там пише в Фейсбуці, це загрожує національній безпеці, розумієш, та й туди, і тепер. Крім слів, ще щось було, чи тільки такі? Ну, він там наговорив такої дурні на мене, що в мене аж очі зробили квадратні. Ще й на горіхи я із-за цього такі... Тобто отримав на горіхи? Ну, та, ну, які там на горіхи? Просто сказали, та й сказали написати дурні в Фейсбуці, кажу, окей. Треба знати цю межу, що треба постити, а що не треба. Ну, у нас йде війна, розумієш?